10 жовтня 1992 року з ініціативи Всесвітньої федерації психічного здоров'я було започатковано Всесвітній день психічного здоров'я. Його мета – скорочення поширеності депресивних розладів, хвороби Альцгеймера, наркотичної залежності, епілепсії, розумової відсталості та самогубств, а також поширення інформації про ефективні методи для профілактики медичного лікування і запобігання щодо психічних відхилень та соціальної адаптації. Сучасні українці стали дуже збудливими та депресивними. За останні 10 років кількість самогубств в країні збільшилася вдвічі. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2020 року психічні розлади можуть увійти до першої п'ятірки хвороб, які переважатимуть за кількістю людських працевтрат. Медики вважають, що психічні розлади обженуть навіть серцево-судинні захворювання, які нині традиційно переважають у структурі захворювань населення земної кулі. На думку фахівців, зростанню захворюваності сприяють інформаційні перевантаження, політичні, соціальні та економічні фактори. Передвісниками захворювань є стреси, а стреси, в свою чергу, призводять до неврозів. Звідси один крок до непоправних психічних розладів. До речі, лікарі давно вже встановили перелік людей, найбільш схильних до стресів. Це шахтарі, пожежники і, за іронією долі, самі ж лікарі. Завершують список вчителі, психологи та журналісти. Здоров'я населення залежить від рівня благополуччя всього суспільства і від його уваги до цих проблем. Будьте уважними один до одного, оберігайте власне психічне здоров'я та пам'ятайте про людей з психічними розладами, які поруч. Адже перед душевною недугою всі рівні – багаті та бідні, відомі особистості та звичайні люди. 10 жовтня 1947 року в селищі Неділище Ємільчинського району в багатодітній родині народилася українська співачка, педагог, професор, лауреат державної премії імені Тараса Шевченка, герой України Ніна Митрофанівна Матвієнко. Сім'я мала 11 дітей і була дуже бідною, тому маленьку Ніну довелося віддати до школи-інтернату. Під час канікул дівчинка пасла корів в рідному селі. Незважаючи на тяжке дитинство, вона закінчила вокальну студію при Українському народному хорі імені Григорія Верьовки. Під його ім'ям Матвієнко виступала досить довго і пронесла не одну нагороду колективу. Тут, в хорі, відбулося її професійне становлення, поступове і яскраве сходження до вершин творчої майстерності і слави. В 1979-му Ніні Матвієнко було присвоєно звання заслуженої артистки України. У 1985-му співачка стала народною артисткою України. У 1988 році удостоїлася національної премії імені Тараса Шевченка. Найпочесніше звання нашої держави – Герой України – Ніна Матвієнко здобула у 2006-му. Тисячі концертів, зустрічей, творчих вечорів, записів на радіо і телебаченні, гастролі по Україні та зарубіжжю. В її репертуарі – українські народні пісні, пісні сучасних українських композиторів. А ще, окрім яскравого співочого таланту, Ніна Матвієнко має талант драматичної актриси. Список її кінематографічних робіт чималий. Ролі у телевізійних виставах «Маруся Чурай», «Катерина Білокур», «Розлилися води на чотири броди» та в радіоспектаклях «Лісова пісня», «Князь Святослав», «Сватання на Гончарівці». Є ще одна дивовижна грань творчого обдарування Ніни Матвієнко – її закоханість в літературу, в українське слово. Виконавиця заочно закінчила філологічний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка. Відтоді активно займається літературною творчістю. Пам'ятаєте «Веснянку, розійшлися хмарки, гляне сонечко»? Так от, вона не народна. Її автор саме Ніна Матвієнко. А ще авторству Ніни Матвієнко належить історія народного хору імені Григорія Верьовки. Вийшли друком вірші, оповідання та есе. Твори Матвієнко періодично з'являються на сторінках українських часописів. Вершиною літературної творчості співачки, її, так би мовити, квінтесенцією, стала біографічна книга «Ой, ви орюнивку широкою», видана у 2003 році. Численні шанувальники удостоїли обожнювану співачку титулом «Душа України».